Тобі соцмереж уже рівно за рік, а потім інше у 2017-му. А ще Венеція, Мілан, винні погреби, паста з лобстерами, суцільне західне неподобство. Он рассчитывал, что он наберет денег, что ему и удалось, кстати говоря, он просто выкачивал деньги для того, чтобы построить для своей семьи рай совсем в другом месте. Но сейчас вот его вернули в то, что он совершил. Вот, и его детям, вот я очень хотела, чтобы его дети продолжили жизнь там, где их папа вот это создал. С планом на войну не скажет, что больше прошло. О. А вот в Україні думають про майбутнє. Зокрема, сьогодні відбулася нарада в офісі президента. Питань, як ми будемо відновлюватися? Спілкуємося з Данилом Гетманцевим, головою комітету Верховної Ради України з питань фінансів. Україна зіткнулася на сьогодні з новою абсолютно реальністю. Це ті рамки, які зовні, і ті рамки, які, власне, і будуть диктувати наше майбутнє на декілька десятиріччя, може і більше. Thank you.
грошей, так і за рахунок кредитів на дуже привабливих умовах. До речі, ті кредити, які ми залучаємо, це близько 2% річних. Їх безперечно треба буде повертати, але вони не будуть таким вже...